Не руш мене, я сам сумую, собі в руки сам дивлюсь, а душу більше не лікую. Хай погибає, не боюсь. Переживу, перечорнію, перекигичу, пропаду, зате нічого, все німію, байдужість голови кладу. Одне я хочу, старій швидше, зів'ялься чимає лицем, хай самота тебе допише нестерпно сірим олівцем. Погасни, змеркни, зрабся, збийся, збалакайся, заметушись, офіціантським жестом вмийся, але сльозою не молись. Не відбувалось, не тремтіло, не залетіло, не текло, не полотніло, не біліло, не Господи, не було. Як танський фарфор все минає, корою, снігом, рукавом, лише бджола своє співає над малиновим будяком.